Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24-го каналу. Дякую тим, хто тримається разом з нами на годиннику 18.20 в студії Олекса Кіпкала. Слава Україні! І одразу два повідомлення оперативних. Росіяни знову завдали удару по Запорізькій області. Про це повідомив керівник обласної військово-цивільної адміністрації Іван Федоров. На цей раз обстріляли Гуляйпільську громаду. Поцілили по території одного із сільгосппідприємств. Загинули троє людей. Усі загиблі – співробітники цього підприємства. І російських строковиків, яких повернули під час останнього обміну, відправлять назад до військових частин. Про це повідомляє Уніан з посиланням на мати одного з строковиків, який повернувся під час сьогоднішнього обміну. Жінка розповіла, що її сина збираються відправити служити у військову частину прикордонного міста Клинці під Брянськом, до якої було прикріплено багато строковиків, раніше взятих у полон. Нагадаю, сьогодні відбувся обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією за формулою 103/103. Russia Today працювала на підрив світової демократії та вела розвідку і намагається зруйнувати демократію у світі. Така заява прозвучала від державного секретаря США Ентоні Блінкена. Він повідомив, що російський державний телеканал Russia Today займається розвідувальними операціями та закуповує зброю для війни Російської Федерації проти України. Блінкен стверджував, що Кремль використовує Russia Today для кіберрозвідувальних і таємних операцій по всьому світу, а також для допомоги у придбанні зброї для війни. Додавши, що нещодавно викрита таємна російська операція з дезінформації, мета якої – вплинути на американське суспільство. І це лише невелика частина намагань Російської Федерації підірвати демократію в світі за допомогою свого медіа. Сполучені Штати оголосили про санкції проти материнських компаній Russia Today, Росія Сьогодні та ТВ Новості, аби припинити фінансування телеканалу. Під час оголошення санкцій 13 вересня Блінкен сказав, що ці ЗМІ тепер не просто пожежний рукав російської пропаганди та дезінформації. Видання CNN своєю чергою писало, що Державний департамент США оприлюднить розсекречені дані американської розвідки, які свідчать про те, що Russia Today повністю інтегрована у розвідувальні операції Росії по всьому світу і почне дипломатичну кампанію з надання країнам інформації про ризики, пов'язані з діяльністю цього медіа. Ключовий висновок розвідки США полягає в тому, що понад рік російський уряд непомітно впроваджував підрозділ зі збору розвідувальної інформації у своє медіа, яке зосереджується на операціях впливу в усьому світі, зазначив неназваний співрозмовник. Можна пригадати, що місяць тому, 13 серпня, ФБР провело обшуки у двох громадян США, яких звинуватили у зв'язках і роботі на пропагандистську машину Російської Федерації. Тоді повідомлялося, що з будинку одного з підозрюваних причепами вивозили якесь обладнання. Ми тоді розповідали про це в нашому ефірі. І тоді ж я припустив, що те обладнання використовувалося не лише у пропагандистській, але і у розвідувальній діяльності. Схоже, це припущення виправдовується. До слова, продовжується скандал навколо російської пропагандистської стрічки «Russians at War», показ якої відклали, але не скасували на міжнародному кінофестивалі «TIFF» у Торонто. Організатори стверджували, що обрали цей фільм для показу, спираючись на власні редакційні цінності та переконання, і що жодного впливу ззовні на них з цього приводу не було. Проте ми можемо побачити заяви акторів, які перебувають у середовищі і медійному контексті Канади. Видання «Голос Америки» опублікувало пост канадського актора українського походження Адріана Петріва, де він прокоментував своє ставлення щодо показу і вказав, хто просував цей фільм. Як і кожен український канадець, я дуже пригнічений нещодавнім показом документального фільму «Росіяни у війні» на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Режисер фільму Анастасія Трофімова є російською канадкою, чиї попередні роботи – це фільми, майже виключно створені Russia Today, провідною російською мережею пропаганди, яка перебуває під санкціями. Фільм, до речі, більше недоступний на канадському телебаченні з поважної причини.
Тепер хотів би торкнутися теми ядерної програми Північної Кореї, яка є союзником режиму Путіна. І їхні заявлені можливості, як в ядерних боєголовках, так і в ракетних програмах, може розцінюватися як загроза Україні. От, скажімо, ілюстрація з радіусом дій північнокорейських ракет. Якщо інформація достовірна, то три з них можуть нести потенційну загрозу Україні. Трохи історії. Російські і корейські джерела стверджують, що до ядерної програми Північну Корею штовхнули Сполучені Штати. Кім Ір Сен, перебуваючи під захистом СРСР, це керівник КНДР, начебто спокійно ставився до ядерної загрози щодо своєї країни доти, доки не дізнався, що під час Корейської війни 1950-53 років Сполучені Штати планували скинути на Пхеньян та його околиці 7 ядерних зарядів. А після цього у 1956 році КНДР та СРСР підписали договір про підготовку фахівців-ядерників. Нерідко дослідники називають початком ядерної діяльності КНДР 1952 рік, коли було прийнято рішення про створення дослідницького центру атомної енергії. Реальне створення ядерної інфраструктури розпочалося всередині 60-х років. Спочатку були створені малопотужні реактори, які працювали на збагаченому урані і використовувалися для експериментів та вироблення електрики. Ну, з електрикою тут зрозуміло, але є нюанс. Річ у тім, що в таких реакторах із неактивного і непридатного для вироблення зброї урана-238 після бомбардування нейтронами створюється плутоній, який використовується для зброї. Наприклад, бомба «Товстун», яку скинули на Хіросиму, була саме плутонієва. Чому використовується плутоній? Бо його легше отримати. Але для замкненого циклу виробництва потрібен саме уран, точніше, в першу чергу, його найактивніший ізотоп уран-235. Метал, в якому кількість цього ізотопу сягає 20 і більше відсотків, називається збагачений і може бути використаний для зброї. А метал, в якому цього ізотопа від кількох відсотків до 10, називається низькозбагачений і використовується для реакторів атомних станцій, як наші українські станції. Ну і для того ж виробництва плутонія. Я чому говорю про такий досить складний механізм, і навіть трошечки далі буде складніша інформація, проте вона важлива для розуміння, що ж відбувається. Так от, збагачення урану – це вкрай складна і небезпечна задача, і є кілька способів отримати збагачений уран. Проте один є максимально економічно вигідний – це збагачення у центрифугах. Саме його використовували в Радянському Союзі, а тепер в Росії. Хоч саму технологію Радянський Союз вкрав разом із полоненими після Другої світової війни німецькими вченими, яких тримав у так званих шарашках. Так от, для збагачення у центрифугах уран перетворюють на газ. Але у газоподібному стані при низькому тиску і температурах він може перебувати лише у сполуці з фтором, тим самим фтором, який нам рекламують у зубній пасті. От, з'єднавшись уран і фтор, утворюють гексафторид урану – одну із найтоксичніших речовин у світі, яка ще й радіоактивна і легко перетворюється на отруйний газ. Ну, от, люблять і військові, та науковці – небезпечні речовини. А от тепер буде простіше. Оті ізотопи урана мають різну вагу. Цінний уран, уран-235, легший за уран-239. І це дало можливість створити технологію розділення молекул газу з легшим ураном від важчого. Для цього отруйний гексафторид урану подають у центрифуги, що обертаються зі швидкістю під сотню тисяч обертів на хвилину. А далі просто з різних місць центрифуги відбирається газ, що збагачений молекулами урану-235. Ну, тобто, якщо порівняти з пральною машиною, то от білизна – це важкі молекули, а чи навпаки, білизна – це легкі молекули, а вода – це важкі. І от коли обертається оця центрифуга, наша пральна машина, то вода відійшла, а найцікавіше – те, що нам треба чиста білизна, залишилася. Я думаю, що таке порівняння слушне. До речі, Радянський Союз використовував саме оцей центрифугальний спосіб видобутку. Але сказати легше, чим зробити, тому що матеріали центрифуги отримують таке навантаження, що легко руйнуються, а в них там же ж отруйний радіоактивний газ. І тут криється частина мого сумніву, що на даний момент Північна Корея могла сама виробляти у достатній кількості матеріал для ядерної зброї. Принаймні, на момент заяви про свій ядерний статус, це був 2005 рік, вона могла використовувати радіоактивні речовини, які їм передала
Російська Федерація. А те, що нам показують цеха з центрифугами, я практично переконаний, що в них ще не отримали ані граму збагаченого урану. Тому що він же радіоактивний, він токсичний. І я сильно сумніваюся, що маленький диктатор Кім Чен Ін зайшов би у ті приміщення, якби там була хоч найменша загроза його особі. І тут постає питання, навіщо Російській Федерації союзник з ядерною зброєю і начебто підтвердженим статусом виробника? Про це і про деякі інші теми ми будемо говорити з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21» Павлом Лакійчуком. Пане Павле, я радий з вами познайомитись, радий вас вітати в ефірі і слава Україні! Героям слава! Добрий вечір. Пане Павле, я сподіваюся, що ви почули частину інформації, про яку я розповідав. І от в мене до вас одразу питання. Північно-корейська ракетно-ядерна програма несе пряму загрозу Україні. Це слушна моя така заява, чи все ж таки ми не можемо про це говорити? Ну, оскільки Північна Корея підписала безпекову угоду і угоду про партнерство з нашим ворогом. А заявлені можливості їхніх ракет, ми бачили на схемі, дозволяють наносити удари по території України. Ну, це доволі теоретична така заява. Насправді, з одного боку, хто у Росії союзники? От Росія чітко визначила союзники, два партнера, да? Це Іран і Північна Корея. Коли ви розповідали зараз нашим глядачам про принцип роботу центрифуг для вироблення високозбагаченого урану в Північній Кореї, то чомусь я сидів, слухав, і весь час у мене в голові крутилося Іран. Світова спільнота потужно, МАГАТЕ їздить там, перевіряє, чи не зміг Іран під санкціями проти ядерної програми іранської нарешті запустити центрифуги. Більш того, американці вже говорять там, та й сам Гроссі, здається, про те, що ось місяць-два і іранці вже накопичують кількість ядерного палива, точніше ядерного компоненту для ядерної зброї, необхідного для створення ядерної бомби. Недалеко вони пішли від північнокорейців чи навпаки. Справа в тому, що за Іраном, бачите, останні 30 років точно, контроль доволі потужний з боку міжнародної спільноти. Режим кімів під таким контролем не був, починаю з 50-х чи з 50-х років. Я ще пам'ятаю там радянську історію про те, що Північна Корея у слід за Китаєм комуністичним Мао Цзедуна просила у Радянського Союзу технології для виробництва ядерних ракет, тим тоді Радянський Союз їм відмовив. Іначе то північні корейці займалися розробкою ядерних ракет, навіть проводили ядерних зарядів, навіть проводили їх випробування. Обслідковано про це повідомляють Сполучені Штати. Якщо ядерні випробування дійсно були, приховати їх доволі складно. Ще раз, якщо дійсно були, і це було зафіксовано. Але ж дивіться, там, пане Павле, вибачте, будь ласка, пане Павле, дивіться, я теж трошки якби вивчав цей момент, звертав на це увагу. Це ж логічно. Якщо був підрив, то має виникнути хоча б радіація, там має там, ну, сейсмічна, може бути від хвиля від будь-чого, так? Тобто сейсмічний вплив був помічений. Наприклад, при перших заявлених радіації не було.
А взагалі була ідея, що вони щось підпалили там і тільки створили, удавали, що вони щось підірвали. Другий раз вони підірвали, і теж був сумнів, тому що не було вибросу радіації. Був струс, і там навіть якщо це було там 9 кілотон тротилу, то припускали, що могли просто пробурити свердловину, пробити свердловину, закидати туди купу цього діла, закрити це бетоном і 9000 тонн. Так. Ну, так. Так, і логіка всьому є. І підірвати, як і зімітувати, так. До прикладу, вибух селітри в Бейруті. От, власне кажучи, аналог атомної бомби, північнокорейці могли піти таким шляхом. З іншого боку, я скажу ще одну про одну державу, яка зовсім не офіційно не вважається ядерною державою. От, декілька вже за десяток років тому були повідомлення про те, що в Тихому океані відбувся ядерний вибух невідомого походження невідомої держави. От. Хто його здійснив, ніхто не знає, але всі про це розуміють. Хто за цим стояв і говорять там, ну, наприклад, Ізраїль, він не є ядерною державою, а ядерні бомби у нього є. Тому, чесно кажучи, щодо північно-корейської ядерної програми, я дійсно маю серйозні сумніви. Я не ядерщик. Колега є, який інженер-ядерщик серед моряків, на відміну від сухопутних військ, таких багатенько. Севастопольський інженерне військово-морське училище випускали інженерів-ядерщиків, тож є фахівці, з ким порадитись. І сумніви в тому, що у Північної Кореї є ядерна зброя, є, хоча ті ж американці говорять там про 30-40 одиниць, чи 20-30 одиниць розбігається в саме боєзарядів ядерних. Ну і це скидати з шалік терезів не варто. Краще готуватись до гіршого, ніж до краще воно само прийде. Да? Так, готуватись треба. Так, я з вами абсолютно погоджуюся. Другий. Так, так. Тут є момент, знову ж таки, в співробітництві Російської Федерації з її братами зараз, да, коли ми говоримо, а що хочуть іранські мули від Росії, чи що хоче північнокорейський диктатор від Путіна, то одним з варіантів є саме ядерні технології. Найбільш таким небезпечним, але при цьому цілком ймовірним. І якщо ті чи інші сьогодні не мають таких можливостей, то Путін таку можливість їм може надати. Не дарма Шойгу третій раз уже поїхав, ну, так, до свого північнокорейського партнера. От така міжнародне співробітництво Російської Федерації на трьох, да, відбувається регулярно. І зрозуміло, що привезе він контракт черговий на постачання боєприпасів і ракет з Північної Кореї. А що вони взамін отримають, ну, ми не знаємо. Інший тут ще треба аспект враховувати, що ядерна програма, вона завжди сучасна ядерна програма, та й взагалі вона має дві компоненти. Одна важлива, звісно, зробити ядерний пристрій, саме цей ядерний фугас, да? А друга – це знайти, розробити носії для нього, які могли винести його на достатню відстань. Щонайменше від тебе віднести його на достатню відстань. Ну так, засоби доставки так звані, так. Так. Ти доставити його до цілі. Це інший блок. І тут що корейські, що іранські ядерні ракетні проєкти, вони доволі такі теж цілком сумнівні.
коли зараз багато заговорили про корейські балістичні ракети, які начебто вже поставив Іран Росії, багато з журналістів, з колег просять, а от скажи тактико-технічні характеристики. Тактико-технічні характеристики ракет можна сказати у держав, які це не приховують, відносно не приховують. Випробування зброї, що у північнокорейців, що у іранців, вони носять такий прихований характер, за опосередкованими тільки ознаками можна судити про тактико-технічні характеристики зброї, про її надійність. Ну, от, як тільки корейські аналоги іскандерів почали прилітати по Україні, коли наші експерти змогли дістатися до тих запчастин, елементів ракет, які впали на нашу землю, власне, ми можемо вже приблизно оцінювати спроможності цих ракет. До слова, не дуже такі високі. Хоча для ядерного заряду висока точність, висока надійність не дуже потрібні. Ну, на так, жаль. Ну так, на жаль. Але ж я до чого взагалі веду цю розмову? Ну, засоби доставки плюс-мінус якісь є, ну, які долають тисячі кілометрів, це є у Північної Кореї. Саму боєголовку або сам матеріал, навіть якщо Корея не виробляє сама, якщо вона не опанувала цю технологію, бо вона технологія складна, а країна перебуває під санкціями, і пересування цих товарів, які можуть використовуватися, це ж і матеріали, це і вже готові вироби, які можуть використовуватися, вони перебувають під жорстким контролем. І в тому числі і західної спільноти теж. Передати, мені здається, я не знаю, по якомусь тунелю під кордоном кейс навряд чи. Ну так. Я веду до того, що чи не використовує Росія на Північну Корею, країну, яка вже і так під санкцією, якій, по суті, нема чого втрачати, а як такий інструмент і важіль ядерного терору на інші країни, причому відвівши удар від себе? Ну, тут теж доволі складне питання. Дійсно, у Північної Кореї купа ворогів по всьому світу, і вона ворог цивілізації за великим рахунком, а задум Путіна з дестабілізації існуючого світу порядку, він очевидний. І які можуть бути замисли у цього КГБшного кнура, хто зна. Треба розуміти, що КГБшне мислення, воно якраз ґрунтується на спецопераціях. Тож, чи може використати сучасна Росія Північну Корею як таку проксі для дестабілізації світового порядку? Може. В принципі, Росія може використати будь-який засіб для руйнації тої системи міжнародного права, яке зараз існує, для побудови. Ми новий мір построїмо, грубо кажучи. Така можливість є. Нагадаю тільки, що у росіян теж не все дуже добре з цим. Адже з 90-го року щонайменше росіяни не проводили випробувань ядерної зброї. І за великим рахунком, в якому стані у них ядерні заряди, як вони виробляються, як вони зберігаються ті, у яких ще не добіг термін експлуатації, вироблені раніше, теж зовсім невідомо. Туман війни, ну це не зовсім правильний вислов щодо такої ситуації. Угу. Це туман терору.
Пане Павле, я вас попрошу залишатися біля комп'ютера чи ноутбука. У нас рветься зв'язок, ми трошки погано вас чуємо, так? Я попрошу зараз наших режисерів вас перенабрати, щоб ми краще вас могли чути. Будемо сподіватися, що зв'язок буде відновлений і значно кращий. І насправді ми далі я хотів би повести розмову у такий спосіб. А наступне питання, яке мене цікавить, і я хочу про нього поговорити з експертом, це, власне, те, що напрошується само собою. Чи не використає, наприклад, територію Північної Кореї Росія для того, щоб провести ті самі випробування і таким чином відвести від себе претензії західного світу про те, що вона створює нову ядерну небезпеку. Мені підказують, що пане Павло вже повернувся до зв'язку. Пане Павле, отже, я говорю нашим глядачам, що в мене випливає наступне питання. Ви частково про це сказали, що у Росії немає перевірених, верифікованих боєприпасів. Да? Вони давно зберігаються, проте вони не знають, чи спрацюють, чи ні. Чи можуть вони під прикриттям ядерної програми Північної Кореї відвести свою боєголівку, поставити, захистити її дуже добре, не знаю, закрити там 3 шарами берилія, а не одним, щоб це відбулося, плюс-міс непомітно, і підірвати її там, перевірити, і таким чином показати світові, що ні, ядерна зброя є, вона працює, і якщо раптом ви думаєте, що Росія не вдарить, то вдарить наш союзник Північна Корея. Чому би і ні? Ще раз повторюся, Путін і його команда, Путін КГБ, КДБшник. І мислить він не саме от такий ключовий напрямок його мислення – це спецоперації. Недарма він в Україні проводить спецоперацію, там контртерористичну операцію, все операції кругом. І такі от многоходовочки, як любить він же сам називати – це їх і Бортнікова, і всієї цієї Нарішкіна, КДБшної банди, це спосіб мислення. Тому я цілком не виключаю, що Путін може піти на будь-яку подлість заради того, щоб зруйнувати світопорядок. Ще раз повторюсь, це навіть не туман війни, це туман терору. А тоді в мене наступне питання – яке, я думаю, що бентежить не тільки нас з вами, а бентежить багатьох українців. А чи варто нам з огляду на оці небезпеки, з огляду на ядерну риторику, подумати про те, що все ж таки нам, можливо, буде близька позиція Ізраїлю, що ядерної бомби у нас немає, але якщо треба, то ми жахнемо. Позиція хороша, звісно, але я не думаю, що доцільно нам зараз займатися розробкою ядерної бомби. Це доволі складна процедура у нас, нема технологій. Власне кажучи, вона не пошана, заохочується світовою спільнотою. Наші партнери нам допомагають, тому що ми ведемо війну чистими руками. Да? І втрачати ту допомогу, яку ми отримуємо зараз від наших союзників, це був би хибний крок. Інша справа в перспективі, далекі перспективи, тут, припустимо, наступає якесь перемир'я, і далі, якщо Україну кидають наші партнери на призволяще і говорять, ми там відбились від росіян частково, там ще половина України ціла, ми вам віддаємо Путіну, захищайтесь самі, як можете. То, звісно, тут, як то кажуть, будь-який спосіб захисту, він є легітимним. І якщо ж мова йде про чітку перспективу членства України в Північно-Атлантичному альянсі, в Європейському Союзі, то я нагадаю, що в НАТО є така
програма ядерної підтримки, зокрема, до якої входять з одного боку держави, ядерні держави Альянса, з іншого її сторони неядерні держави, європейські держави, які хотіли б отримати такий собі ядерний щит. Зараз, якщо не помиляюсь, там 5 держав до нього входять, переважно Західної Європи, але про своє бажання долучитись до цього заявила, зокрема, Польща, Румунія. Чому вони це роблять? Саме через те, що існує реальна загроза з боку Російської Федерації. І ці держави розуміють, що ядерний щит, він існує. Ядерний запобіжник від російського нападу, він існує. І тому краще колективна оборона, поєднана з ядерним щитом, є найбільш потужним запобіжником в цьому процесі. Колективна оборона і спільна безпека – от гарантія. Ну, не гарантія, але щонайменше найпотужніший запобіжник від подальшого оскалу цього російського імперіалізму. Пане Павле, розумієте, от ви ж самі сказали знову ж оцю фразу дуже обережно: гарантія чи не гарантія? Ну, не гарантія. Безпекові договори, які ми підписали, ну начебто підписали, вони не дали нам зовсім нічого. А ми за наше роззброєння зараз платимо ціною десятків тисяч українців. Ми з вами не спимо вночі саме через те, що тоді була під пресингом віддана ядерна зброя. А наші західні партнери, от ми з Тарасом Загороднім минулій годині говорили, ну, от реально складається таке відчуття, що шукають спосіб, як зробити, щоб Україна перемогла так, щоб Росія не програла. Оця їхня обережність для нас закінчується чим? Найдорожчою ціною, яку платять українці власним життям. Діти, жінки, наші рідні, ми їх втрачаємо. За що? За те, що інший світ буде спати спокійно, коли ми навчимося захищати свій інтерес? Ну, Будапештський меморандум. Це 90-ті, зараз багато спекуляцій довкола нього існує. Дійсно, нас виявилось, що ми не отримали гарантій. І це зовсім не значить, що тоді ті, хто підписували ці документи, вважали, що вони таких гарантій не надають. Згодом держави чи гаранти дійшли висновку, що от такі форми гарантій ми надавали. Ми не обіцяли вас захищати, точніше, наші попередники. Чому Російська Федерація намагається тестувати 5-ту і 4-ту статтю Північно-Атлантичного договору? Адже якщо було зрозуміло 20-30 років тому, що порушення 5-ї статті – це війна проти всіх членів Альянсу, то Росія хоче довести зараз світу, державам-членам НАТО, про те, що це зовсім не так. Насправді, прочитати угоду можна будь-який спосіб. Якщо ви прочитаєте уважно ту ж статтю, 5-ту статтю, а четверту взагалі, то можна сказати, та й ладно, ніхто нічого не обіцяв. Да? І фактично той засадничий принцип Північно-Атлантичного альянсу руйнується. Тож, перше діло – це союзницькі відносини. Справжні союзницькі відносини, які є гарантією безпеки. Якщо дві сторони готові один одному допомагати, їм багато паперу не треба. Якщо це Фількіна грамота, можна наплодити, як у ті радянсько-американські угоди, 200-300 аркушів тексту, в кожному з яких прихована пастка проти свого противника. Це не угода, це
Але пане Павле, от дивіться, ми навіть з вами зараз говоримо. І я собі міркую, окей, ми підписали угоду, ну, наприклад, з країнами Балтії. Так, ну, настав час, коли ми перемогли в цій війні, підписали угоду про співробітництво в безпековій сфері, максимальне. І раптом якась там країна Раїсся, ну, ми не говоримо, яка країна, ну, гіпотетична країна, нападає на країни Балтії. За безпековим договором ми маємо поїхати і покласти свої сили, своїх людей, своїх військових в тій країні. Для того, щоб її захистити. Так само і вони в нас. І в цей момент, як тільки ми починаємо думати, що наші бійці мають їхати туди гинути, хоча вони ось тільки нещодавно у нас почали, ну, загинули. Ну, як нещодавно, 10 років війна триває. Одразу міняється сприйняття. Ми не хочемо. В першу чергу, як на мене, можливо, ви зі мною не погодитесь або поправите, ця війна показала, що безпека кожного – це справа рук безпеки кожного. І якщо ми хочемо... І всіх раз. І всі, в першу чергу, кожного. Бо всіх разом, коли є слабкі і є сильні, з'являється якесь відчуття несправедливості. З'являється Трамп, який говорить, чому Штати мають платити багато, а європейці платять мало. З'являються якісь такі, з'являються інформаційні технології, які впроваджує та ж сама Росія і розкачує цю ситуацію. З'являється інша думка, з'являється Барак Обама, який не хоче бачити, що там відбувається в Україні, та і ніяк не зупиняє Російську Федерацію від вторгнення і захоплення Криму. Тобто з'являється все це. І ми доходимо до того, що ти маєш бути максимально сильним у себе вдома, і тільки потім в групі сильних країн ти можеш створювати якусь більшу колективну безпеку проти іншого альянсу, який зараз, до речі, створюється. Ми ж можемо зараз говорити про те, що створюється альянс Північна Корея, Іран, Росія, Китай. І до них там ще долучиться, і Африка долучиться. Очевидно, так, не виключаю. Дехто вже говорить, що БРІКС може перетворитись на такий воєнний альянс. Я сумніваюсь. Але мова про це йде з деяких джерел. І про те, що ви говорите, в принципі, це от та стратегія Росії, яка поставлена на зруйнацію тої безпекової системи, яка зараз існує в останні 70 років, так? Фактично Росія над цим працює, Китай над цим працює, для того, щоб ніхто нікому не вірив, кожен за себе, а коли кожен за себе, то там хто сильніший, то ти молодець. Існуюча зараз система міжнародної безпеки побудована на тому, що безпека малих держав забезпечується, ґрунтується гарантіями великих держав світу. Якщо ми руйнуємо, не дай Бог, звісно, існуючу систему безпеки, то далі відбувається гра без правил. Чого дуже б не хотілося для наших дітей і онуків. Але все можливо, якщо в світі будуть орієнтуватись на таких персонажів, як Путін. Не буду називати інших. В принципі, кожен знає в своєму регіоні. А тут я вас слухаю, і мені в голову, знаєте, згадалося, спало на думку, те прислів'я американське, я може його не дуже точно скажу, але скажу, здається, там було, що Господь створив сильних і слабких, бідних і багатих, а культ їх зробив рівними. От в даній ситуації саме виходить так, що ядерна зброя і є той культ, який робить рівними. Тобто, навіть якщо ти маленька або країна значно менша, ніж агресор, який там намагається захопити твої території, то оце і є твій культ. Не знаю, чесно кажучи, з одного боку, це логічна теза, з іншого боку, ну, наприклад, візьмемо ту ж Німеччину чи Австралію. Да? Це слабі чи потужні держави.
Вони потужні не тільки тому, що вони мають потужні збройні сили. От. Німеччина продемонструвала, що свого воєнного потенціалу, якому ми заздрили ще, будучи радянськими офіцерами, там в 80-х роках, вони його проїли щасливо, вважаючи, що вони перебувають під парасолькою американською. Американською безпековою парасолькою. От ви говорите, коли про членство в НАТО, ну от воно виглядає так. І багато хто так розглядав саме. Вступ в НАТО – це прикритися чужою безпековою парасолькою. Ні. Вступ в НАТО – це стати одним з членів. Партнери забезпечують твою безпеку, ти забезпечуєш безпеку партнерів. Тоді тільки такі тоді тільки буде результат від такої безпекової системи. Розраховувати на те, що ти от приклеївся і молодець, да? Такого не вийде. І деякі європейські політики, очевидно, нагадують таких паразитів, хоча це паразитування, я чомусь переконаний, довго тривати не буде. Інші держави, президент Павел чеський, який був, займав високу посаду Північно-Атлантичному альянсі. Пам'ятаю, коли він ще приїздив в Київ до нашої Національної академії оборони в статусі голови військового комітету НАТО. От, він розуміє принципи роботи безпекового союзу правильно. І от зараз Україна поза безпековим союзом, а він розуміє правильно ситуацію і, власне кажучи, розглядає Україну як потенційного союзника. От. І та допомога, яку надають наші партнери, вони розраховують, чому зрештою вона відгукнеться від України не десятикратно, але щонайменше ми з тим же підходом до європейської безпеки будемо залишатись. Ну, більше того, ми показали, що українці чудово вміють воювати, вміють досягати своєї мети, і уж якщо порівнювати, не знаю, з іншими країнами, якщо таке взагалі треба робити, то ясно буде, що Україна явно не країна-паразит. І Україна вміє захищати своїх друзів. Це найголовніше. Вміє захищати. Я вам дякую за розмову. На жаль, збігає час цієї інформаційної години. Дякую за ваші роздуми, дякую, що спробували разом зі мною пройтися по цій тонкій межі ядерних програм і ядерних стратегій, яка, сподіваюся, колись в Україні теж з'явиться, ну або з'явиться якась більш потужна зброя, яка дозволить нам почуватися безпечно з таким агресором під боком, і не одним. Дякую вам, хорошого вечора. Навзаєм, всім нам мирного неба. Так, точно. А я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Отже, добігає кінця ця година, я з вами прощаюся. Не знаю, як вам, але ті теми, про які ми говорили сьогодні, мене вкрай бентежать, непокоять і вкрай цікаві. І дуже сподіваюся, що не доведеться нам вирішувати, як виживати в умовах ядерної агресії і ядерної зими. Але для того, щоб ми не жили в таких умовах, треба подумати, як зробити так, щоб проти нас не застосували цей механізм. Хоча практика світова показує, не хочеш, щоб тебе цим били, сам володій цим. В мене все на цю годину. Пам'ятайте, Україна переможе. З вами був Олекса Кіпкало. Побачимось.